Спонсор показу – Інфлюцит. Час перемагати застуду. Доброго ранку! І у найближчі кілька хвилин ми розповімо вам найсвіжіші спортивні новини в Україні та світі. У Лізі чемпіонів напередодні стали відомі всі чвертьфіналісти. Хто останнім зумів скочити у щасливий потяг, що веде до фіналу? Про це далі. Монако та Атлетіко стали останніми чвертьфіналістами Ліги чемпіонів. Монегаски відіграли гандикап 2 м'ячі у Ман-Сіті, а матрасники розписали нульову нічию з Байером. Євген Коноплянка стає більш доступним для європейських клубів. Українець суттєво подешевшав у трансферній вартості. Авторитетний портал «Трансфермаркт» оцінює півзахисника «Шальке» у 16 мільйонів євро. Це на 9 мільйонів менше, аніж коли Коноплянка захищав кольори Севільї. Ніщо не вічне, у тому числі переможна серія Еліни Світоліни. Харків'янка програла у четвертому колі турніру в Індіан Велсі. Кривдницею українки стала 7-ма ракетка світу Гарбін'я Мугуруса. Іспанка виграла перший сет, але Еліні вдалося взяти гору у другому. Проте вирішальний вона з тріском провалила. 6-7, 6-1, 0-6. 15-матчева серія Світоліної без поразок закінчена. Кременчук став першим фіналістом плей-офф УХЛ. Для цього йому вистачило 4 матчів проти київських «Дженералс». В останньому матчі кременчужани знову розтрощили своїх суперників – 8-1. В іншому протистоянні «Донбас» поки веде у серії проти «Кривбасу» – 2-1. Російська континентальна хокейна ліга втрачає позицію у Європі. Хорватський клуб «Медвещак» офіційно заявив про свій вихід з КХЛ. Як виявилося, виступ у КХЛ був занадто дорогим для хорватів. Наступного сезону «Медвещак» повернеться до австрійської хокейної ліги. Раніше КХЛ втратила ще один закордонний клуб. Так само через фінанси від росіян пішов чеський «Лев». Спонсор показу «Інфлюцит». «Інфлюцит» – час перемагати застуду. І поки Ломаченко, Усик та Гвоздик лише готуються лупцювати своїх суперників у США, Сергій Дерев'янченко вже успішно виконав завдання. У місті Таніка, що в штаті Місісіпі, українець віддубасив ямайця Рассела. До зустрічі з українцем Рассел не знав поразок у професійному ринзі. Але проти Дерев'янченка ямайцю було не встояти. Сергій виглядав більш потужно, а у п'ятому раунді почав відверто домінувати над суперником. Рефері припинив страждання Рассела та зупинив бій. Технік з Миколаєва, як називають Сергія, здобув 10-ту поспіль перемогу на профі-рингу. Хто кращий – Супермен чи Бетмен? Шварценеггер чи Сталоне? Як порівняти тих, кого зазвичай порівняти неможливо? Журналісти знайшли спосіб. Завдяки сучасним технологіям вони з'ясували, хто найшвидший спринтер в історії Олімпіад. На одному відеороліку журналісти поєднали виступи легендарних спринтерів – американців Джесі Оуенса та Карла Льюіса і ямайця Усейна Болта. Найшвидшим виявився наш сучасник. Болт випередив Льюіса на 36 секунди, майже стільки ж часу Льюіс виграв і в Оуенса. Київ накрив гімнастичний бум. Слідом за Кубком Дерюгіної з художньої гімнастики столицю на початку квітня очікує нове гімнастичне перевтілення. До Києва з'їдуться спортивні гімнасти з усього світу на турнір Ukrainian International Cup. Організатор змагань, олімпійська чемпіонка Стела Захарова обіцяє грандіозне шоу. Турнір Стели Захарової святкує ювілей. Аж не віриться, але це вже буде 15-й турнір. Цього разу до столиці з'їдуться понад 13 команд з усього світу, серед яких дуже сильні збірні Румунії, Італії та Німеччини. Усі вони стануть свідками незабутнього шоу. Ми відкриття робимо дуже шикарніше і красиве. І в цьому році буде і Козловський піть, і авіатор група. Дуже красивий воздух буде. Да, да. Захарова чи не останнє серед організаторів великих шоу Україні, яка вперто виконує велику соціальну місію. Залишає вхід на турнір безкоштовним. Тож усі охочі 1 та 2 квітня зможуть потрапити до палацу спорту і подивитися те, що зрідка побачиш навіть по телевізору. Спортивний гімнастику світового рівня. Хочу, щоб як можна більше вернути обратно на трибуни Київського дворця спорту нашого спортивного зрителя. І щоб наші українці обратно полюбили спорт. До Ukraine International Cup повним ходом готуються на базі у Конча-Заспі українські гімнасти. Верня і Врадівілов не вічні, і їм на п'яте вже наступає юна зміна. 18-річний херсонець Максим Василенко втретє виступить на турнірі Захарової і каже, що ці змагання для України незамінні.
когда приезжают другие страны на такие соревнования международные, где является помост, на которых ты можешь опробоваться, это единственные соревнования в Украине. Вот, это очень большой опыт получаешь, во-первых, соревнуясь на помості і соревнуюсь з другими странами. Через навалу міжнародних змагань у квітні кістяк збірної України на турнірі складуть шестеро молодих атлетів. Це перестрілка на Олімпіаду у Токіо, де саме ці хлопці мають вийти на першій ролі у збірній. Ну, ми зараз будемо на стелі Георгіївні Захарової виставляти команду, в общем-то, молодих ребят, пробувати їх, смотреть, як вони себе поведуть на такому відповідальному турнірі. Вдалого вам дня сьогодні, приємного вечора. Хай щастить. Спонсор показу – Інфлюцид. Час перемагати застуду.